Доброго ранку. Продовжуємо інформаційні випуски понеділка. В студії працює ведуча Ярослава Антошевська. 12 дітей народилися в Хмельницькому міському перинатальному центрі у минулі вихідні. З них 8 хлопців і 4 дівчат. Повідомила чергова акушерка закладу Юлія Кирилюк. Найменша вага малюка – 2 кілограми 700 грамів, найбільша – 3 кілограми 900 грамів. У 4 об'єднаних тергромадах відбудуться вибори до кінця року. Про це повідомив директор Хмельницького центру розвитку місцевого самоврядування Сергій Яцковський. За його словами, вибори у цих 4 об'єднаних тергромадах відбудуться не раніше кінця листопада. 100% планувалися вибори в 2 об'єднаних територіальних громадах – це Улошанівська Славутського району і Ямпільська селищна Білогірського району. Але на сьогоднішній день, враховуючи те, що вибори, скоріш всього, посунуться, то я думаю, що, можливо, вони ще відбудуться ще в 2, це в Тіофіпольській об'єднаній і Віньковецькій об'єднаній територіальних громадах. До кінця року, крім цих, які я назвав вище, ще будуть створені громади шляхом приєднання до міст обласного значення або взагалі до міських рад. Це Полонська і Славутська об'єднані територіальні громади. До них додаються, так би мовити, сільські ради, які приєднаються, таке дозволяється законом. І там, по суті, вибори не відбуваються як такові, оскільки це приєднання до міста обласного значення, воно йде по іншій процедурі, там не потрібне рішення Центральної виборчої комісії. Етногуляння, присвячення Дню Незалежності України організують у Хмельницькому молодіжному парку, що поруч із місцевим пляжем. Вони триватимуть впродовж 3 днів – з 24 по 26 серпня. Про це повідомив заступник Хмельницького міського голови Володимир Гончарук. У програмі – ярмарок декоративно-прикладного мистецтва, майстер-класи з гончарства, бісероплетіння, вишивання та українська дискотека. 24-го – це з 19-ї години, тобто після завершення заходів в центрі біля кінотеатру Шевченка. І 25-го, 26 серпня з 14-ї години тут, в парку молодіжному, ми організовуємо такі заходи більш ярмаркового з додаванням певних культурних аспектів заходи, яких ми називаємо етногуляння. Тут будуть як ресторатори, де вони зможуть придбати там якусь певну їжу чи випити кави, так само ми будемо, тут велика кількість буде майстрів ручної роботи, які будуть робити ляльки-мотанки, які будуть робити різні речі, про які ми говоримо не словом «хендмейд». Ми хочемо це все оформити в такому стилі, більш етнічному, і пропагувати цю ідею, якщо все буде добре, якщо хмельничанам сподобається, протягом на наступні роки постійно. Головна нагорода Кубку України з регбі-7 серед чоловічих команд дісталася харківській команді «Олімп». Хмельницький клуб «Evolution 7» посів 2 місце. Усього за кубок змагалися 7 чоловічих клубів української суперліги. Змагання відбувалися в Хмельницькому на стадіоні «Поділля», і за їх перебігом стежила наша кореспондентка. Змагання за Кубок України з регбі-7 розпочав клуб Хмельницького «Evolution 7» та команда Київської області. На 2-й хвилині гравці «Evolution» зробили першу спробу і впродовж зустрічі були результативнішими від суперників. Перший матч Кубку виграли хмельничани 47-7. Команда сильна, молода, з амбіціями, вони завжди стремляться виграти, але наша команда чуть на порядок сильніша. За Кубок України з регбі-7 змагаються 7 чоловічих команд, у тому числі і минулорічні володарі головної нагороди змагань «Харківський Олімп». Хмельницьку область представляють 2 команди, які зараз на полі – це «Evolution 7» та «Поділля». У цій зустрічі перемогли гравці «Evolution». Президент Федерації регбі Хмельницької області Олег Плахотнюк каже, клуб «Evolution 7» – команда з досвідом, тоді як «Поділля» вдруге бере участь у Кубку України. «Evolution 7» – це наш флагман, це лідер сімки на Україні і, зрозуміло, Хмельницькому. Команда – срібний призер 3 останніх чемпіонатів, фіналіст Кубка останніх 5 років, вигравала команда ця Кубок трошки раніше, в 2012 і 2010 році. І команда «Поділля» – це наша друга команда, яка в цьому році дебютувала у вищому дивізіоні з регбі-7. Кожна з 7 команд впродовж змагань мала 3-4 зустрічі. У цьому дербі поміж харківськими командами «Олімп» і «Легіон» перемогли гравці «Олімпа» з рахунком 40-0. «Олімп», каже головний тренер хмельницької команди «Evolution 7» Олександр Мігунов, і
в Кубку, і в Чемпіонаті України основний конкурент його підопічних. Ми вже 10 років десь приблизно конкуруємо за нагороди вищого гатунку. Приємно, що є така команда, з якою можна конкурувати, з якою завжди зупекла боротьба. Ми завжди зустрічаємося в фіналі. Ми маємо велике бажання його виграти в Хмельницькому, лишити кубок у Хмельницькому і щоб наші вболівальники порадувалися за нас нашими перемогами. До фіналу змагань вийшли 4 команди, а за кубок змагалися Хмельницький Evolution 7 та Харківський Олімп. З рахунком 12-7 переміг Олімп. Счет победам не ведем. Ми не рахуємо перемоги, але це вже не перший наш Кубок України. Ми їхали в Хмельницький за ним. Хмельницькі суперники – одна з сильніших команд українського регбі. Ми в попередньому турі чемпіонату України в Харкові програли і хотіли взяти реванш, виграти тут. Виграти тут. Бронзовими призерами Кубку стала одеська команда «Лідерс», яка з рахунком 28-0 перемогла одеський політехнік. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Це остання інформація випуску. Далі твій ранок, а ми побачимось о 13:30. Залишайтеся з нами.